Політолог Віра Ярошенко у нас в гостях. Доброго ранку вам. Доброго Дякую, ранку. Що ви з нами. Отже, сьогодні говоримо напередодні свята стосовно Конституції, головного закону України. В 96-му році, коли було її прийнято, нарешті стала можливість вже констатувати те, що правові основи незалежної України є. Але все ж таки, якщо ми говоримо про Конституцію України, чому сьогодні ще виникають питання, що вона не дієва і як фікція? Тобто вона начебто є, але і нею скористатися толком не може ніхто. Так, ну, по-перше, я все-таки вітаю, тому що це віртуально все-таки якась влада, яка нас захищає. По-друге, ну, завжди важливо розібратися в термінах. Що таке Конституція означає в перекладі, да? Тобто це, ну, утворення або от облаштування. І тому, фактично, від того похідна – це створення цього основного закону. Угу. Ось у мене в руках це перше видання, 97-й рік, коли ще, можливо, ми не всі пам'ятають його, а потім воно було змінене, внесені зміни, вони там... Напередодні ефіру ми тільки ось коментували, що я пам'ятаю його ще зі школи, я думаю, багато хто також, в бібліотеках ще зберігається це видання. Так, звичайно, воно в мене збереглося, оскільки я в той час працювала, ті зміни відчула в аудиторії, де я викладала студентам конституційне право. До речі, як вони тоді сприйняли? А ви знаєте, вони сприймали нормально, тобто вони розуміли, що це щось важливе, і його треба знати. Ну, врешті-решт так. І тому саме, я сподіваюся, бачите, ви згадали, да, що це от, ну, майже ровесниця ваш, термін дії цього закону основного. Тому я сподіваюся, що студентська молодь, ну, зокрема, але молодь, як молода генерація нашого суспільства, вона спроможна буде з нею скористатися. І от, як ви сказали, не тільки вона писаний текст, а вона ще і працює, як то кажуть. Ну, працювати вона як може? Тільки через нашу діяльність відповідно. Ну, і нашу свідомість і знання її. Да. Тому, коли ми нам кажуть, ну, от праву державу ми утворили, і тут цих 5 позицій, да, суверенна, незалежна, правова, соціальна держава. Тобто, це питання її дуже важливих основних параметрів, ну, скажімо так, розуміння, що такою вона має бути. Є писаний текст юридичний, і є конституційний процес. Тобто впровадження, тобто вивчення і життя людей за цими нормами конституційними. Тобто можна сказати, а процес – це зміна стану відносно попереднього. От вони прийняті, а потім життя нас спонукає до корекції, до зміни відносно того, наскільки виклики життя нам, ну, це вимагають від нас. Тобто ви як експерт можете сказати, що зміни до Конституції мають бути. Вона не так стала на усі віки, як багато хто каже, що зміни вносять і вносять, вносять і вносять, коли ми будемо жити, коли вже буде стабільна Конституція. От я про що кажу, що, звичайно, бажано би було якісь основні позиції залишити. Ну, от право не життя, да? Але ж, ви знаєте, життя спонукає нас сьогодні, запроваджено багато реформ, тобто реформування політичної системи у майже багатьох сферах життя. А це вимагає відповідності до основного закону. Тому маємо розуміти, що основний закон, він основний, всі решта законів, вони похідні. І вони мають відповідати основним конституційним нормам. І тому конституційний процес – це дуже важливий процес, саме усвідомлення того, що таке соціальна держава, що таке правова держава. І тут, якщо теоретичні позиції, то тут є певна така суперечливість в тому, що соціально ми маємо сприяти всім добробуту, скажімо, підвищенню якості життя, а правова – у межах регламентованої поведінки. І тому держава чи може втручатися в економічні і розвиток підприємства, чи ні? Якщо правові, то начебто ні. А якщо соціальна, то є функції держави, знаєте, так скажемо, такі відносини. З одного боку права людей і обов'язки держави їх гарантувати. В обмін на те, що люди виконують свої обов'язки, накопичують бюджет, дотримуються прав, докладають зусиль у накопичення національної культури, але ж при тому вони сподіваються, що держава в обмін
Україна це має гарантувати. Але держава має, ну, знаєте, скажімо, не втручаючись, використовувати ті, знаєте, інтервенції, так, що ціни підвищуються, у держави мають бути, ну, такі, як і в ринкових умовах, такі свої речаги, які, скажімо, вкидаються в ринок, ну, товари, наприклад, і ціна знижується, а не авторитарно тиснути, примушувати, змінювати ціни. От розуміємо. Угу. Тому от, в нових умовах і нових викликах, звичайно, треба прислухатися до того. І тому, знову я повторюю, що є писаний текст, він має юридичне значення, він є основним законом, всі закони похідні, але ще є конституційний процес, тобто набуття усвідомлення або конституційна компетентність, я би сказала, щоб та громадяни мають знати хоча б текст. Далі її потім, нею користуючись, діяти і використовувати. Якщо ці положення є, наприклад, що от власність недоторканна, і до людей приходять, ну, наприклад, там контролери, да? І вони там називаються там з тих чи комунальних установ. Але ж у людини будинок, її житло, воно є недоторканним, вона може не пустити туди. А деякі люди, ну, от постукали, відкрили. Ну, якби ж Конституція пам'ятала, то ця б стаття їх захищала. Уже в цьому плані, що вони, неї використовуючи, відчувають, що вона їм допомагає. Ну, от такий приклад, наприклад. Да? Тобто, знову ж таки, бачимо, що право, що знання законів буде допомагати, а не знання не звільняє від відповідальності. Не звільняє від відповідальності, звичайно. І тому є конституційний процес, і ми на тому етапі знаходимося. Який він у нас успішний? Ну, це вже буде від нас залежати, тому що, знаєте, нація формується дуже ми швидко. Цей короткий період, це нам здається, що дуже довго. Бачите, який у вас вік, оце здається вік Конституції. Дуже приємно, так що от ви уособлення такого терміну. І мої спогади, наскільки я докладала зусиль в тому, щоб це в суспільстві впроваджувалося. Тому, як я кажу, там світло в кінці тунелю є, але вона так швидко не буде. Тому що свідомість – найбільш інертна сфера. І тому звикати, діяти за Конституцією – це такий процес виховання, коли люди переконуються, що вигідно знати Конституцію, отже її почитати, отже за нею, скажімо, діяти, і потім виграють усі. А у нас є такі, ну, на жаль, неправові практики, називаються, в обхід закону. Або кажуть, навіть у суспільстві виробилося, що закон як дійшло, куди повернеш, туди вийшло. То воно до певних пір. Але коли от наступають, знаєте, от причини і наслідки, то розплата за них приходить усім, це ми знаємо. І тому, звичайно, Конституція має свої, ну, можна сказати, такі, ну, от уявлення, як юридичний закон, юридичний такий зміст, а є ще і моральний зміст. Тому що, можна сказати, влада цього закону є віртуальною в тому, що вона існує, і прописані норми, вони є, і вони головні, і є персональна влада, або ж уособлення у, скажімо, представників там державної влади, які змушені і в такий спосіб, їх розуміючи, дотримуються або не дотримуються. І тому ми можемо бути незадоволені діями чиновників, діями політиків, але ми пам'ятаємо, що ось десь у нас ще є влада та віртуальна, і ми згадуємо про ту Конституцію, починаємо її використовувати. Тобто оці два компоненти влади Конституції, вони є уособленням того, що це нам допомагає. Головному, що наскільки можливо вона забезпечує наші права сама по собі, як віртуальна влада, а вона не обмежує свавілля влади. Бо природа за суттю влади постійно тяжіє до якихось зловживань, знаєте, привілеї стають спокусою для багатьох чиновників, і вони проявляють себе як люди. От як їх виховали, так от вони, ми бачимо результати накопичення, знаєте, як оті... Знову ж таки, повертаємось до тієї свідомості, інертної так. Позиції. Так, звичайно. Це кожне, ну, суспільство проходить свій шлях. У нас це свій досвід. І тому, звичайно, головна теза в тому, що демократична влада. І це влада народу. Демос – народ, кратос – влада. Тобто демократичність – це представництво. Ми призначаємо, обираємо чиновників, але при тому іноді забуваємо їх контролювати. Тому що відповідальність є юридична, там, за покарання, або ж, ну, скажімо, перспективна, коли вони дають присягу. А контролером хто виступає?
народ. Суспільство, бо він є джерелом влади, в тому є сутність демократичного режиму. І тому саме народ, якщо він усвідомить свою значущість в тому, то, звичайно, це на рівні свідомості приведе до того, що от ми коли-небудь скажемо, Конституція працює. От знаєте, бо ми її всі, нам вигідно її знати і дотримуватися. Тому, можливо, такий правовий... Будемо сподіватися, що подібне скажемо. І вже дуже скоро, хоч і розуміємо, що світло в кінці тунелю не може бути завтра. Але воно вже є, воно видніється. Варто згадати і про варіації. Ті зміни, які вносили до Конституції, були різноманітні проекти. Зараз вони, я бачу, є у вас також з собою. Якщо говоримо про ці зміни, які були вдалими, а які, можливо, були провальними все ж таки, чому? Ну, знаєте, наш досвід, він, на помилках ми вчимося. Це були зміни внесені в 2003 році, ще тоді був президент Кучма, він мав, ну, скажімо, повноваження законодавчих ініціатив, і от видані були такі матеріали, і саме головне, що було вказано, всенародне обговорення. От чому ми кажемо, що от ті реформи, які проголошені на сьогодні, вони мають відбутися дуже швидко. Але слухайте, якщо люди не розуміють, що їм пропонують, навіть якщо це корисно йому підсумку, вони будуть опиратися тому. От знаєте, коли нас доганяють, ми біжимо. Тому люди мають усвідомити. І оця процедура обговорення, вона дуже важлива. Я чому пам'ятаю цей екземпляр, тому що і саме я була учасницею, я почала тоді працювати в Національному університеті, тоді він ще був частиною Київської Могилянської академії, і формували експертів, і ми от їздили в райони і людям розповідали. Це називається... Що і до чого? Да. В чому, яка є стаття, як вона має бути змінена. Саме тоді і було і що, знову ж таки, зняття, зміни. Зняття недоторканності, кількість депутатів мала бути 300, і оце всі пропозиції, які потім голосуванням підтримувалися, вони надсилалися до Верховної Ради, і вони аналізувалися. Ну, це мало такий рекомендаційний характер, але обговорення воно сприяло знанням Конституції. І, звичайно, цей процес, вони не були імплементовані, прийняті, але цей етап він у нас був. Пізніше був ще один етап, ну, не один, їх багато, але в 2009 році стосовно ідеї децентралізації. Це теж дуже важливий етап. На сьогодні ми бачимо, що цей закон вже прийнятий. Починає і тому діяти вже. Громада, це, кажемо, особливо того, що влада народу. Ну, от ми спішимо, але ж час нас зумовлює пришвидшити наш темп. І в тому наша особливість. Але все буде гаразд. Я думаю, що от дивлячись я на вас... Я теж цьому впевнений. Нас також дасться. Дивлюся, що регламентується час, залишається ще декілька хвилин. Хотілося б ще встигнути одну тему говорити, оскільки колись, пам'ятається, Україна, точніше територія, де зараз Україна, була чи... першою, по суті, де з'явилася демократична конституція, Пилипа Орлика, яка потім лягла в основу багатьох європейських конституцій. І тепер ми вже беремо приклад із тих європейських країн, які брали основу у нас. Якщо говорити за це, Україні зараз варто, можливо, на якусь конституцію зважати, брати її за приклад, запозичувати якісь закони, які будуть краще регламентувати та організовувати діяльність і українців, і взагалі їх відносини. Чи варто жити і йти своїм шляхом? Ну, ви згадали про Конституцію Пилипа Орлика, так її називається, 5 квітня 1710 році. Вона не так називалась в перекладі Конституція, а це вольності козацтва, тобто козацької держави. І дійсно там було 16 розділів, але не було статей, тобто вона була більш літературного характеру. Але це була перша в світі отака Конституція. До того були різні закони. Як ми бачимо, що Конституція, якщо після вже законів приймається, ну, наприклад, в Великобританії взагалі нема Конституції, але ж на сьогодні така форма влади. Тобто це була перша в світі, якби приклад, саме демократична Конституція, де було поділ влади на три гілки, і це, скажімо, дійсно обрання. Саме шляхом обрання гетьману, тобто дехто каже, ну він же був монархом, моноодин, аркос влада, да? Але він обирався демократичним шляхом. І тому тут три гілки влади були започатковані. Справа в тому, що це була, знаєте, як зірка, яка комусь і світові була потрібна. А потім уже її підхопили, у когось це більш успішно вийшло. У нас поки що ми, от, ну скажімо, такі були піонерами в тому, але на сьогодні ще от ми доопрацьовуємо. Ну,
я би сказала так, українці довго запрягають, але швидко їдуть. І я сподіваюся, що саме молоде покоління буде знати Конституцію, буде це їм вигідно, і вони будуть мати конституційну культуру. От що я хотіла сказати, що саме усвідомлення її і значущість, вона буде допомагати все-таки отой рівень теорії, і тої віртуальної влади Конституції, деяка вище, да, всю нашу реальність наблизити, щоб це збіглося, і те світло в кінці тунелю засяяло, і це все було, і буде для України швидше. Ми що можемо, ну, пришвидшуємо, якщо це так виходить, але не так, як би хотілося. І пам'ятаємо, що усе залежить від нас, від знання закону, і, звичайно, що якщо ми його знаємо, то захочемо по ньому і жити. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Вас вітаю із святом, яке вже завтра. Гарно провести вихідний. Дякую. Бачите, ще один плюс Конституції існування в Україні. Так, так.